якби маршалами в минулий раз, будь ласка, допоможіть, станьте маршалами на зміну Юрі і Дімі. Вже підходьте, а на старті Бехтярюк Артем. Старт по готовності. Надгість Черка. Ой, Черка. Черкащани не приїхали з Житомира. Черкащани, мабуть, злякались погоду, злякались температуру і вирішили наступного разу. Маша сказала, що не приїде, да? Так, так. Ну, я чомусь думав, що Віталіна принаймні приїде. Рано. А Віталік? А як же без черкаського Віталіка? Ух, активно, активно. Швидке прискорене. Елементи. Звісно, потім активно дивиться відосики, як їде Вітя Мікулін, порівнює себе, де, як, куди поїхав Вітя, куди поїхав і чому туди не поїхав я. Тим не менш, незважаючи на те, що завжди є куди розвиватись, показує гарний рівень. Плавно, закладає мотоцикл, нахиляється на виходний поворот, на кулок розвернутися. Може і буде. Ребята розвивають тренування в шоколамері, приїжджають до нас, підтягуватися, змагатись за звання. Кращих, серед кращих. Фініш. Хвилина 54.72. 54.72.